У засіданні Координаційної ради з питань соціального захисту дітей взяла участь прокурор прокуратури Кривого Рогу Олена Велегура. Йшлось про те, що нині у суспільстві велика увага приділяється вихованню та розвитку дитини в сім'ї, та через соціальні чи правові проблеми у державі, а також невміло створені стосунки у самій родині, її потенціал не завжди розкривається. І тут найбільшої підтримки потребують багатодітні сім'ї. На сьогодні таких у місті понад 2700, в них більше 9000 дітей. Всі ці родини є у загальноміському банку даних разом із переліком соціальних державних допомог та проблем, які вони мають сьогодні. Нині 550 багатодітних родин потребують поліпшення житлових умов. Майже 1500 дітей мешкають у сім'ях із складними життєвими обставинами. Протягом року для багатодітних сімей, а в першу чергу для багатодітних, які опинилися у складних життєвих обставинах, проводяться міські акції, такі як «Готуємо дітей до школи», «Дитячий майданчик мого міста», «До дня сім'ї», «Дня матері», для багатодітних матерів з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня, з нагоди новорічних та різдвяних свят. З метою поліпшення умов життя, створення більш сприятливих умов для виховання дітей у багатодітних сім'ях, підвищення соціального захисту дітей пільгових категорій, рішенням сесії міської ради затверджено програму підтримки багатодітних сімей та дітей пільгових категорій у місті Кривому Розі на 2012-2015 роки. Завдяки цій програмі в закладах освіти міста безкоштовно харчуються не лише діти початкової школи, але й діти з багатодітних сімей, які навчаються у 5-11 класах. Окреме питання, яке стоїть на контролі Координаційної ради – це навчання та соціальний супровід родин, в яких виховуються діти під опікою, особливо ті, які не перебувають у родинних стосунках. Така практика дає свої позитивні наслідки. Полегшується процес адаптації дитини в родині, сприяє встановленню та налагодженню тісних зв'язків між членами родини, запобігає виникненню конфліктним ситуаціям в системі стосунків дитина-опікун. Протягом поточного року траплялися випадки зняття соціального супроводу сімей опікунів з негативним результатом. Це таких випадків було 6 у нас. Але опіка над дітьми в цих сім'ях встановилася раніше, до того, ще коли ми стали брати всі новостворені сім'ї під соціальний супровід. І головним у цій роботі є недопущення другого осиротіння дітей, окрім випадків, коли їм загрожує небезпека від недбальства самих опікунів. Команда у вас велика сьогодні. Мало того, що на цю справу націлені і всі, хто тут присутні і причетні до захисту дітей і виконання законодавчої бази в цьому напрямку. Тому працюємо з кожною родиною, а особливо та родина, яка викликає якийсь сумнів. І школу попереджуємо, і кримінальну міліцію, і структури, які причетні до цієї справи. Всі ми розуміємо, що потім іде державний будинок, а далі дуже важко знайти ту родину, яка б стала для дитини саме родиною. А інколи це виходить уже вік дитини, там 14-15 років, і ми не можемо їй знайти рівноцінну заміну. Тому дуже ретельно треба працювати над тим, щоб дитина залишалася в сім'ї, а саме з батьками. Також Координаційна рада вивчала стан профілактичної роботи, що спрямована на захист дітей від насильства в родинах. У 2013 році фахівцями кримінальної міліції у справах дітей було виявлено 40 таких випадків.